Висловіть свою думку про запропоновані місця для нової лікарні у районі Ховелда. У нас є спільне бачення, щоб ми всі жили здоровим і радісним життям. Ми узгодили стратегію досягнення цього після консультацій з вами в 2018 році. Зараз ми шукаємо великі інвестиції у багатьох закладів охорони здоров'я та догляду у Кармартеншир, Кередігіон та Пемброкшир. Окрім надання більшої допомоги у власних будинках та громадах, ми також плануємо побудувати нову лікарню невідкладної та планової допомоги. Це робиться для того, щоб ми могли зробити наші послуги менш крихкими, об'єднавши команди лікарів, медсестер та інших медичних працівників для тіснішої співпраці з кращими зручностями для пацієнтів та персоналу. Лікарня Бронхлайс Абересвіт і лікарня принца Філіпа Хланелі залишаються в основному незмінними, але Глангвілі, Кармартен і Уйзібуш, Хаверфорд-Вест стануть громадськими лікарнями. Ми погодилися, що наша нова лікарня повинна бути десь між Нарберс і Сент-Клерс, на півдні нашого району. Це тому, що він найближчий для більшості з вас, якщо ви не перебуваєте ближче до лікарень Бронхлейс або Морістон. Ви надали нам пропозиції щодо сайтів, і з вашою допомогою та експертами ми звузили їх до трьох ділянок, на які ми хочемо ваші перегляди. Ділянка Whitland Spring Gardens – це сільськогосподарські угіддя, розташовані на північний схід від Whitland, менш ніж за милю від центру міста. Це між А40 на півночі, регбі-поле у Whitland на сході та Spring Gardens на півдні. Ділянка Whitland Tinevis – це сільськогосподарські угіддя та будівлі, що є частиною ферми Tinevis. Ділянка знаходиться на схід від старого кремового заводу у Whitland та центру міста, а дорога А40 знаходиться менш ніж за одну милю на північ від ділянки. Ділянка Сент-Клерс розташована на захід від Сент-Клерс менше ніж за милю від центру міста і недалеко від Пухльтрап. У нас немає кращого майданчика для нової лікарні. Він все ще відкритий для обговорення, і ми хочемо, щоб ви сказали нам, що ви вважаєте найкращим і чому. Занепокоєння у вас може виникнути щодо сайту, щоб ми могли уникнути, вирішити або зменшити їх вплив. Все інше, що на вашу думку нам потрібно знати. У нас є більше інформації про кожен сайт, і нам потрібно, щоб ви прочитали наш консультаційний документ або перелік, щоб допомогти вам сформувати свою думку та заповнити анкету. Ви можете зробити це, відвідавши наш веб-сайт hduhb.nhs.wales/new-hospital-site для отримання безлічі корисних ресурсів, включаючи альтернативні мови та доступні версії для задоволення ваших потреб, відвідування заходу поблизу вас або приєднання до нас на онлайн-заході, надсилання електронного листа hovelda.engagement@wales.nhs.uk або зателефонуйте нам за номером 0300 303 83 22. Місцеві тарифи дзвінків. Ми хочемо, щоб усі долучилися та поділилися своїми думками. Будь-хто з нас може пройти лікування або відвідати нашу нову лікарню. Або, можливо, ви можете працювати там у майбутньому. Ми дійсно хочемо почути людей, які можуть бути вразливими або більш схильними до впливу наших пропозицій. Це робиться для того, щоб ми могли уважно розглянути ці погляди, коли вибираємо або виключаємо сайти з розгляду. Ми сподіваємося прийняти це рішення пізніше, у 2023 році. Але пройде кілька років, перш ніж нова лікарня буде побудована і відкрита для вас. Будь ласка, долучайтеся та висловлюйте свою думку щодо майбутньої охорони здоров'я у Ховелда. Дякую!